Сьогодні у Чернігівському драмтеатрі імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться черговий фестиваль за участю Центру молодіжної культури «Альянс». В городі нашому є весела вулиця, тут парні гламурні, дівчонки фігурні. Буде багато чого цікавого, в основному танці, а також спеціальний співак Тимур, який співає у стилі R&B. Отже, сьогодні буде дуже жарко, тому прошу вас пройти в зал та подивитися. Не, нормально. Центр молодіжної культури «Альянс» щомісячно організовує різні типи заходів для молоді. Нещодавно в облдрамтеатрі відбувся фінал тижня з брейкдансу, який проходив у тренувальному залі «Альянс». Заход мав назву «Молодь за здоровий спосіб життя». Також в рамках цього дійства пройшло змагання серед дівчаток у стилі R&B. Основали новый проект, скажем так, под названием «Неделя брейкданса в городе Чернигове». Каждый день с понедельника по воскресенье проводили соревнования в различных номинациях. Впервые представлены такие номинации, как «The Best Silent Freeze», «The Best Approach», «The Best Power Move», «Лучшая стойка на руках», «Лучшая синхронная двушка», «Лучшая акробатика». И сегодня в драмтеатре состоится награждение победителей всех этих номинаций. Такі засоби відволікають молодь від негативних звичок – наркотиків, алкоголю та тютюнопаління. Дуже багато юнаків зараз займається брейкдансом у Чернігові, і такі змагання посилюють їхні бажання займатися танцями, дають їм певний стимул. Сьогодні состоится парад всіх победителей. Всі победители презентують себе, свой стиль, получат дипломи, і сьогодні буде проведен фінал чемпіонату Чернігов топ-брейк. Тобто сьогодні ми узнаємо ім'я лучшого танцора в стилі брейкданс города Чернігова. Turn my mic up a little bit. Hip-hop. It's some of this Cali Guido. Hip-hop. Everybody got a little story they gotta tell. They ain't heard my Life of Bizarre. What? Hip-hop. That's the way of life. If you think you're nice, then go grab the mic. На неделе брейкданса я судил, в качестве судьи. Класс, уровень растет, это очень радует реально. Так что супер. Я Раста, команда Freebie Boys. И что ты занял? Я занял первое место по Battle Pro. Best Power Move и прыжки на руках. Я считаю, что неделя брейкданса надо устраивать каждый год, это очень хороший фестиваль. В результаті запеклої боротьби та старань перше місце отримав Жолдак Олег, який займається брейкдансом вже 5 років. А серед дівчат перше місце отримала Куршнір Яна. Також було багато номінацій, у яких танцюристи змагалися протягом тижня. На сцені відбувалося їхнє нагородження. Все це дійство розряджав своїм гламурним співом Тимур з Білорусі, який працює у стилі R&B. Усе було гораздо лепше, ніж ми про... Нежели мы планировали. Представляли. Главное, чтобы бульба в огороде росла нормальная, большая такая. Все будет добро. Правильно? Мы очень рады, что собрался полный зал. Мы, честно говоря, не ожидали, потому что как бы команду нашу знают, сколько знают нашу команду? Неделю, не больше, да? Больше. Ну ты что? Полторы. Ну, ты что? Но да на самом полторы, деле это супер, это классно. И публика такая теплая, как все люди в Украине. Мы любим вас, любим наших зрителей. Приходите на наши концерты, это очень классно. Всі присутні на концерті «Молодь за здоровий спосіб життя» отримали неймовірне враження від побаченого та почутого. Заходи такого типу впливають на культурне життя молоді та допомагають їм розвиватися у вірному руслі, а також дають можливість молодому поколінню виступати на сцені. Тому можна сказати, що культура молоді не на низькому рівні, вона постійно розвивається. На концерти постійно збирається дуже багато людей, яким це дуже цікаво. Отже, будемо чекати на наступний сюрприз від «Альянсу». Даже я, організатор, не подозревала накал таких страстей. С таким рвением, с таким просто желанием ребята соревновались, поэтому очень здорово, это очень радует. И мы впредь «Альянс» будем делать все возможное, чтобы развивать это направление.